Учасники руху дерево життя б'ють на сполох в області, поступово знищують старі дерева. Від рук вандалів уже загинув найстаріший на Дніпропетровщині. в'язівоцький дуб, в якому було 700 років. Активісти руху прагнуть пояснити людям важливість захисту вікових рослин. Деталям вони розповіли про дуби. Для України і для всієї Європи дуб вважається найвеличнішим серед дерев. Він найміцніший і живе найдовше. На Дніпропетровщині, після знищеного в'язівського, найстарішим став дуб у гвардійському. Уявіть, якщо цей дуб 500 років має віку, то він уже в часи Богдана Хмельницького вже був старим і товстим кремезним деревом, уже тоді. Тобто, очевидці тих часів могли його тут бачити, доторкатись до нього, і відпочивати під біля нього. І ми тепер його бачимо також живим і здоровим. Знане це дерево своєю сильною енергетикою. Воно притягує блискавки і виживає після їх ударів. Вважається джерелом сили для людини. У дуплах дуба навіть будують каплиці. Сучасно створили у Франції на місці удару блискавки. А для світу природи саме по собі це дерево є цілою екосистемою. Один дуб це також ще й тисячі, мільйони, мабуть, мільярди, якщо врахувати ще бактерії, всі, які там на ньому живуть, то Це мільярди живих організмів. Зберігаючи один дуб, ми зберігаємо цілу екосистему. Ми зберігаємо. Е Тисячі і тисячі різних життів. Загибель старого дуба може початися навіть з незначного порушення цілісності його кори, яка, до речі, не має приписуваних їй цілющих властивостей. Трізали кору навіть не до живого дерева. Бачите, от просто шматок кори, але там підрізали, там і вже герметичність, тобто вже кора потоншала і тут, тут репнула. Бачите, ось пішла така шпарина. І в цю шпарину вже затікає водичка, туди вже попала інфекція. Який би вигляд не мав старий дуб, фахівці наголошують, варто зберігати його будь-якою ціною. Адже дерева, як і пам'ятки архітектури, є багатством краю. Найстаріший дуб нашого міста поки живий. Він єдиний у цілі у поряд зі знищеними реконструкцією парку Глоби братами. За легендою, цей дуб був посаджений руками лазаря Глоби. Йому вже майже 350. Замість поваги до себе регулярно переживає спроби підпалу. Сподіваємось, переживе реконструкцію. Олександра Марченко, Дмитро Катков – деталі.